Рибоохоронний патруль та рятувальники проводять спільний попереджувальний рейд на Південному Бузі. Рибоохоронний патруль попереджає рибалок про заборону рибалити на місці зимівлі риби. Перед пляжем, перед островом до входу в парк управлінню встановлено зимувальна яма. Забороняється будь-яка риболовля на зимувальних ямах. Зимувальна яма – це природні поглиблення дна, де риба скупчується, щоб перезимувати. Якщо вона гарно перезимує, вона тоді гарно віднереститься. Зимувальні ями для риби цього року встановили вперше, тому рибалок поки що попереджають, каже Андрій Полудняк. Далі каратимуть. Штраф передбачений частиною 3-4 статті 85 Кодексу про адміністративні правопорушення. Штрафи до 680 гривень, плюс нараховуються збитки за кожну окрему особину виловлену. Температура повітря на час проведення рейду – 3 градуси тепла. Товщина криги, за словами начальника відділу цивільного захисту Хмельницького міськрайонного управління, головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександра Ленюка – 7-8 сантиметрів. Товщина льоду за замірами рятувальників становить 7-8 сантиметрів, тобто вже є критичною. Для однієї особи товщина льоду має бути 7-8 сантиметрів, для групи осіб – близько 15 сантиметрів. Рибалка з 20-річним стажем Андрій зачохлив водилище після зустрічі з рятувальниками. Чоловік каже, рибалить і на тоншій кризі. Я не виходжу весною, коли лед чорний, бо то, що він не попереджує. Можна танцювати там, а чому має бути страшно? Ви дивіться, рятувальники ходять. Якщо вони ходять, значить нам можна теж, по крайній мірі, ми худіші, ніж вони. За словами рятувальника Олександра Ленюка, нехтування правил поведінки на кризі може призвести до загибелі людей. У нас за минулий рік по нашій області було 8 чоловік, які безпосередньо загинули під час зимової риболовлі. Рятувальник каже, його колеги чергують на водоймі цілодобово, та коли хто провалиться під кригу, слід знати правила. Не панікувати, намагатися плашмя захопитися за краї і викотитись на тверду частину льодової поверхні і вже діставатися берега. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.